На превеликий жаль, немає у мене цього тексту. Але зараз я вам ще щось знайду. Зараз. Я просто не пам'ятаю, на пам'ять. Ні в кого немає книжки «Динамо Харків» червоної такої? Фестивальна публіка? Вдома, так? Далеко живете? Не встигнете, так? Не встигнете. Всі разом в голос, теж хороша ідея. Ввечері будемо це робити. Давайте я вам зараз на завершення такий вірш прочитаю. Люди самотні, говорить, це ж було помітно відразу. Навіть більше, їхня самотність для них і є головною. Тому хай буде пора, коли їм важливо буде збиратися разом. І хай цю пору вони називають, скажімо, зимою. Доки чоловіків тримає тепло ведмежі, доки жінки тихо звіряються книгам, хай у них буде межа, за якою все буде, як вперше. І хай цю межу вони, скажімо, називатимуть снігом. Доки тут ще діється щось незвичайне, доки я сам, бодай, чимось тут володію, треба їм дати що-небудь радісне і печальне. Радісне і печальне, скажімо, надію. Спасибі.